Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ми з Лялею от у лісі. Прийшли просто погуляти. Тут є ставочок, я колись показував його. І вона от в ньому купалася. Тут так гарно. Води, звичайно, стало набагато менше, ніж я був останній раз. Але все рівно вода є. Брудна, ну але Лялі нормально. Ось так от Ляля вирішила ще трішки поплавати. Ми давно на річку їздили. Тут, як бачите, рязки нема, але були роки, що була тут рязка. Тут набагато ближче мені їздити. Ну, в цьому році немає, але... Але Лялі добре, да, Лялю? Добре, так, покупалася ти. Велась уже. Чи ще будеш? Ось ми вирішили трішки погуляти в лісі. Як бачите, також листя опадає. Сухо. Ляля знає, куди йти. Ми тут вже всі стежки обходили. Да, Лялю? Лялю! Ми зараз зробимо коло і підемо знову купатися. Я якраз там ще й кроликам наріжу верби, ліщини, щоб потім уже вдома не робити цього. Ну, так. Вон, подивіться, який мурашник. Зараз ми підійдемо трішки ближче, я вам покажу. Тут, до речі, дуже багато таких у цьому лісі. Подивіться, який величезний. От видно мурахи. Так. Ну, підемо далі ми. Пасу, як завжди, в обід качок, молодих курочок. І от, дивіться, як цікаво розділилися хайсекси окремо і домінанти окремо. Не знаю, чому так вийшло. Вони живуть мирно, нормально, але от якось цих зацікавила тут от якась. Не знаю, як це назвати. Викидаємо сюди різні відходи. О-о-о-о-о. Оце качки. А ті там щось. Там від відра качійного волога. І, можливо, там черв'яки чи щось. Хай сексі там. Але так вийшло, що розділилися. Ось такі. Ця курочка черненька та ще дивна, дивлюся. Начебто й росте, ну, але найменша. Не знаю, коли буду з'єднувати, щоб її старі не забили. Ну, подивимося, що можна буде зробити. Це вже буде трішки пізніше. Що ви там викльовуєте? Що вам там таке сподобалось? Ну, таке, дивлюся, наче просто землю клюють. Ну, значить, їм щось там потрібно. Такі от уже... Прям грибінчики гарно відбивають. Ну, подивимося, як вони будуть нестися. У мене були такі. До цих чорних, що в мене одна курка залишилася домашня. У мене були домінанти і дві отакі хайсекс. Я купив, то дуже гарно вони неслися. Так, зрозуміло. Це я упівнів зранку з корита, викинув там зерно, те, що вони не доїли. Те, що я показував, і тепер тут же найсмачніше і для курей, і для качок повизбирувати. До речі, вони зерно визбирують, здається, пшеницю. Ну, якщо так вам смачніше, то їжте. Не доїдять потім, воно проросте, якщо будуть дощі, буде ще й зелень. Такі ви замазури, муларди. О, дивіться, до речі, ці також муларди і крякаючі. Самі розділилися. Щось сьогодні за день такий. Так якось дивно. Качко, коли будуть яйця? Так. Пригостив от кроленят гарбузом.
арбуз-диня, це такий пахучий, гарний. І вони от їдять. Не скажу, що прям накидаються як на морку, ну, але трішки от їдять. Так, тут ще за мною ось один бандюган. Іди. Ну, тут вам гарно. Кролики все ще всі у мене. На жаль, не вдається мені продати їх. Чомусь, ну, я думаю, що все вийде. Ну, так, місця вистачить усім. Голодні не залишаться, тому поки що так. От, ласуйте. Що? Ух, ти такий. Їж ти, буряк. Ой, буряк, гарбуз. Це вже у нас вечірні прогулянки. От як качки кавун. Смакують щось незрозуміло. Блакитного селезня ганяють. Щось я не розібрався, що у них трапилося. Ну так. Ну, дивіться, прямо шкірку навіть щіпає. Ну, слиш. Їжте. Кавунів багато. Вистачить і нам, і вам. Там он каша. Трішки. Підкисла собача. Також туди он помідори. У нас нічого не пропадає. Що ви, курки? От такий гарбуз-диня. Якийсь маленький дивний виріс я. Вирішив їм трішки дати. Нате, будете так? Ану. Їжте. Ну, гарбуз це не кабачок, але родич, тому думаю, що сподобається їм. Нате. А ну, щось не дуже подобається їм. Що ви, курки, чому? Ось така взагалі вже схожа прямо на дорослу курочку. Зузулька. Так, зараз і півням дам щось. Півні сьогодні от виїли мішанку картоплю варену з висівками з дертю гарно. Я не багато дав, тому спробую їм оцю дерть, що я даю курочкам. Суху, овес, ячмінь, пшениця. Може так будуть їсти. Ну, їдять. І також шматок гарбуза. Ану, на. Ви сюди будете? Буде, чому не буде? Одерть також їдять. Ну, їжте зараз трішки і випущу вас туди на вигул. Вон, дивіться, друзі, що відбувається. Півень вже покриває молоду курочку. Вона сама присіла, не просто він там її. Ось так. Так. Так що, можливо, скоро вже чекати яєць і від білих курей. Ну, якось так. Кабачки подобаються усім. І качкам, і дорослим курям, і молодим. Сьогодні я зробив з дертю. До речі, і дерть зробив свіжу, овес, ячмінь, пшениця, кукурудза. І от замішав нею кабачки. І вони всі з задоволенням їдять. Вони порозходилися, ніяк не звикнуть один до одного, ну, нічого не зробиш. Потрібен час. Тому що я вже дивлюся, ці білі
наливають гребінці, можливо, скоро почнуть нестися, то мені потрібно, щоб вони вже неслися куди потрібно. А ви куди пішли? Ви потім дороги не знайдете назад. Тікайте звідти. Тікайте. Тікайте. Я вас потім не половлю. Ідіть. Немає трави зовсім. Ну вже осінь, вже вночі у нас останні дні було плюс 10. Тому я думаю, що вже якби дощі пішли, то навряд чи трава росла. Але якось так. Ідіть. Ідіть. Іди. Ідіть. Такі. Нічого, думаю, що звикнуть. І все буде добре. Бачите, та падає. Якщо чесно, я ніколи не бачив. Такого в мене не було. Дивна якась на їх хвороба. Ну, все буде добре. Ось так. Ці відгонять від корита, вони все рівно молоді лізуть, тому звикнуть. Це біленька оця, що трішки була прихворіла, не дивлюся, вже набагато їй краще. А ці такі прямо вже, от дивіться, кури-кури, ось яка. Не бийтеся. Ну так, всі разом тут гуляють. Ну така картинка. Люблю таку картинку, якщо чесно. Вон трішки листя капусти накидаю, річки з буряків. Ну, все ж таки не в тісному вольєрі сидіти, нехай. Всі гуляють. Ну так, ще й ти бий їх. Вони між собою б'ються, якщо чесно, ці Ломан Браун червоні. Тому не дивно, що вони б'ють молодих. Так, от сонечко таке. Ось так, годую ввечері кроликів. Верба, акація. Це найулюбленіші гілочки у них зараз. А тут мене от за ногу з нижньої клітки кусають кролиці. Зараз і вас годую, не балуйтесь. Отакі вони. Зараз ще дам трішки морковки. Не видно вас. Так, муха, що ти їси? Вербу? Ну, їж. Ще от знайшов кущик такої глухої кропиви. Наче пам'ятаю, з весни їли вони таке. Ану, їсте? Поїсте. І такої морковки. Маленької, кривенької, але... На, рябуха. Ну, ви ж такі. Ті там знизу телесуються, годую. Ось вони, бандитки. Стало прохолодніше, запропонував водички, а вони не захотіли. Такі, такий колір гарний мені оце подобається. Оці, дивіться, он який. І ти гарна, і ти гарна. Так, даю тут у них от таке коричетко з ячменем і... Гарбузик. Ну, гарбузик щось вони не дуже. Так, ану, щоб вас видно було. А зерно з задоволенням. Ось дивіться, яка морда в цій кролиці, яка гарна. Так, даю зелені вам. Отак от, їж акацію. Каже, спочатку зерно, а потім уже акацію. Їжте. А ці от кролики водичку п'ють.
найменші. Гарбуз, вон щось зовсім погано поїли, ну нехай. Так водички схотілося. Зараз поп'ють, я приберу і також дам їм зелені, зерна. Ну, як водички захотілося, дивіться. І цих погодував. Дівчата зерно. Хлопці також. Рябчик зерно. А сіренький вербичку от їсть. От. Увечері поприбирав. І в кролів, і тут. І в півнів, і в тих молоденьких, тому що щось уже брудно було. Да? Півні, ти чого такий куструватий якийсь? Потрібно прибирати їх, не знаю, мабуть, все ж таки всіх заразом приберу. Та й усе, із півнями закінчимо. Ну, поки що, нехай. Он, битиметеся з тим, наскільки він менший від цих. Цих годую в останню чергу. Вони тут в гаражі, і ці два дядьки п'ють найбільше води. Наче вже й не так жарко в гаражі, але бачу, пообробляли всі мені стіни. Ну нічого, я потім їх побілю. Мітять, напевно. Ось так. Оцей взагалі воду завжди любив найбільше. Цей вже той, що знизу поїв, попив. На, будеш кукурудзину? На, кукурудзину тобі. А ну. Ага. Ух, ти ж такий. А ще от у лялі подивіться, який на вечір настрій. Грайливий настрій. Ох, ти ж така. То так ти актриса. Отака вона справжня. Отака вона справжня. Бандитка. Іди. Іди. Ех ти ж. Дай лапку. Дай лапку. Дай. Дай лапку. Дай лапку. Ну, лялю, не видно ж тебе. Ну, дай лапку. Ну, будь розумничкою, дай лапку. Ляль. Дай лапку. Дай. Ось так, молодець, молодець. Ух, ти ж хитруха така. Ось так от увечері, коли вже попасуться всі, я загоню сюди дорослих курей з молодими, щоб вони в такому більш замкнутому пространстві були і звикали один до одного. От потім я їх, звичайно, на ніч розділяю. Ну, отак от. Поки що так. Б'ються вони тут також, але все рівно тут є де сховатися. Тому ось так. Білі такі більш. Не знаю, як сказати, не боязкі, можливо, тому що вони доросліші. Все ж таки б'ють їх дорослі, але вони підходять ближче, а зозулясті більш бояться. Ну, нічого, звикнуть. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.